23 в столиці і час згадати, чим відзначився цей день. Ви дивитесь столичні телевізійні новини у студії Наталка Сопік. Добрий вечір. І в нашому випуску розкажемо про таке. Київрада звернулась до парламенту не допустити підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги без індексації зарплат і пенсій. Київську клінічну лікарню номер 12 планують зробити однією з чотирьох базових у наданні швидкої допомоги за кращими європейськими та світовими стандартами. Відсьогодні у Києві запрацював міжнародний онлайн-сервіс замовлень таксі Uber. Ця послуга дуже популярна у понад 450 містах світу. А чим вона особлива і як нею користуватися? Там, де небо і земля зустрічаються, на звичайні багатоповерхівці-позняків створили найбільшу у світі візантійську фреску з епічним сюжетом, що на ній зображено. Сьогодні ситуація у зоні АТО залишається неспокійною. Російські найманці продовжують обстрілювати позиції наших військ. Гаряче уздовж усієї лінії фронту на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках проти українських бійців застосовують усю наявну стрілецьку зброю. Гранатомети різних систем, самохідні артустановки, БМП та важкі міномети, провокуючи наших військових на відкриття вогню. Депутати Київради ухвалили звернення до Верховної Ради та уряду щодо неприпустимості підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Якими ще рішеннями відзначився робочий день міських обранців, далі розкаже Юлія Почивалова. Із такого імпровізованого міні-концерту розпочалося засідання Київради. Мер Києва вручив «Золотому голосу України» Ніні Матвієнко відзнаку «Почесний громадянин Києва». Народна артистка віддячила за нагороду чарівним вальсом просто у сесійній залі. За те, що натхнення дає моя земля, народ мій, і за те, що я ще співаю. Боженьку хочу подякувати за те, що я звучу, і хочу отзвучати за всіх, хто... Хто не може сьогодні поспіти, хто не може сказати своє слово, хочу захистити піснею, серцем своїм і любов'ю. Крім Ніни Матвієнко, почесні нагороди мали отримати ще Джамала та Святослава Карчук. Однак вони не змогли прийти. Депутати ж після приємних моментів взялися за справи серйозні. Найперше, ухвалили звернення до парламенту та уряду щодо неприпустимості підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги без індексації зарплати пенсій. Під загрозою належна підготовка до наступного опалювального сезону. Тому ми повинні зробити все, щоб унеможливити зростання тарифів без індексації заробітних платні та пенсій. Нам потрібно впровадити такі тарифи для населення, на сплату яких люди витрачатимуть не більше 15% сукупного доходу середньостатистичної сім'ї. Торкнувся мер столиці іще однієї комунальної теми – львівського сміття, частину якого нині спалюють на заводі «Енергія». Віталій Кличко закликав не спекулювати на цій проблемі, адже така допомога місту Лева, запевняє міський голова, не шкодить столичному довкіллю. Попередньо проаналізувавши ситуацію, ми погодились допомогти львів'янам. А то знаєте, коли нам всім розказують, що дуже добре їздити до Львова, а потім говорять, нехай розбираються зі своїми проблемами самі, то... Відверто хочу сказати, це дуже дивно виглядає. Ми повинні допомагати один одному. На засіданні Київради міський голова також повідомив, що підписав розпорядження про створення робочої групи, яка розробить дорожню карту для розширення місцевого самоврядування у столиці. До її складу увійдуть представники всіх фракцій. Депутати, зокрема, мають розробити алгоритм створення райрад у Києві. Тим часом під мерією вранці пройшло одразу кілька мітингів. Виступали, зокрема, за створення комфортного безбар'єрного простору для людей з обмеженими можливостями. З активістами особисто поспілкувався міський голова. Він запросив їх долучитись до засідання комітету доступності для поліпшення безбар'єрного простору. Ми працюємо дуже довгий час, що стосується безбар'єрного простору в місті Києві. Зараз запроваджували для того, щоб всі тротуари, переходи були зроблені в ноль. Запроваджуємо зараз систему підняття, вони так звані лежачі поліцейські, але такі широкі, де не потрібно з'їжджати. Я знаю, що ще багато проблем, які нам потрібно вирішити. Ми намагаємося, буду дуже вдячний, якщо ви нам допоможете своїми порадами.
Загалом же Київрада попрацювала сьогодні плідно, встигли розглянути понад сотню питань. Зокрема, ухвалили довгоочікуване рішення щодо будинку на вулиці Мілютенка, 23А. Депутати надали дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Стару споруду планують знести, натомість збудувати нове житло. Продовжать розглядати питання порядку денного депутати Київради за тиждень. Юлія Подшивалова, Дмитро Мошинський, телеканал Київ. Київська клінічна лікарня номер 12 має стати однією з чотирьох базових у наданні швидкої допомоги у столиці. Таке передбачає концепція розвитку медицини у Києві. Тому заклад має відповідати кращим європейським і світовим стандартам. Зокрема, за станом приміщень, якістю та кількістю обладнання. Нинішній стан лікарні проінспектував заступник голови КМДА Микола Поворозник. Разом з медиками розпланували подальші кроки з модернізації закладу. Перш за все, зважатимуть на приймальне відділення та травматологічний пункт. Ми націлилися на зміни в медицині під такого роду стандарти, тому наші перші кроки, які будемо робити по обладнанню і ремонтам приймальних відділень, вони мають відповідати таким стандартам. Ми хочемо це зробити до кінця року. Там потрібно зробити реконструкцію, потрібно зробити ремонт, потрібно поміняти підлоги, потрібно поміняти двері, які мають бути розсувні, а не відкриваються по відповідним стандартам. І закупити обладнання, поставити, воно має до кінця року запрацювати. Uber відтепер і в Києві. Міжнародний онлайн-сервіс замовлень таксі першими в Україні можуть випробувати кияни, встановивши відповідний мобільний додаток на своїх гаджетах. Відтак можна буде не лише викликати автівку, але й повністю простежити її рух, а ще сплатити за поїздку банківською карткою. Більше у Наталки Біловол. Цим онлайн-сервісом користуються вже понад 450 місць світу. Йому довіряють і в Сполучених Штатах, і в Європі. Адже цей мобільний додаток не тільки пришвидшує пошук таксі, але й відстежує його переміщення до вказаного місця. Крім того, оплатити поїздку можна лише банківською карткою. Кілька днів тому ми помітили, що в Києві більше 40 тисяч користувачів відкривали цей додаток Uber. Це не лише найбільший показник у регіоні, це один з найбільших показників у світі. Тож з кінця червня міжнародний сервіс для киян став також доступним. Київ – місто пілотне. Саме його мешканці мають першими відчути переваги послуги. Ви бачите свій маршрут, ви бачите водителя, ви бачите, де ви їдете в даний момент, ви бачите, коли ваш водитель прибуває і де ваш водитель в даний момент знаходиться. За дуже короткий проміжок часу до того, як автомобіль під'їжджає, ваш водитель натискає кнопку, він повідомляє, і вам приходить пуш-повідомлення про те, що ваш Uber прибуває. Світова практика свідчить, таксі, замовлене завдяки Uber, прибуває за 2-5 хвилин. Такої ефективності хочуть досягти і в Києві. Міський голова першим скористався нововведенням у місті. Каже, сервіс навіть зараз показує непогані результати. Чекати довелося лише 4 хвилини. Ти можеш в будь-який момент мати доступ, отримати інформацію, через скільки часу прийде таксі. Насколько хороший рейтинг имеет водитель, насколько безопасно будет передвижение. Вы имеете полностью координаты машины, полностью имя вашего водителя. Нажатием одной кнопки вы можете поделиться маршрутом своей поездки с близкими. Это очень важно. Ночь, нужно посадить близкого человека на автомобиль. Вы сажаете, человек после этого нажимает на кнопку. И другой человек, который получает, видит в реальном времени движение его автомобиля. До водіїв і транспорту вимоги високі. Кермувальники повинні мати страховий поліс, ліцензію на право перевозити пасажирів, а їхні автівки – ідеальний вигляд та технічний стан. При цьому поїздки доступні за ціною. Але найважливіше, переконані в місті, що відтепер таксі працюватимуть легально. Повторіть, будь ласка, інформацію. Скільки у нас зареєстровано таксистів, скільки міст Київ отримує від налогу? Физических лиц, плательщиков налогов в сфере транспорта в городе зарегистрировано 164 человека. И все вместе, по информации оперативной, которую я получил только что от налоговой службы, составило 26 тысяч гривен. Мы уходим от кэша. Везде коррупция, где идет нерегистрированный поток денег. И в данном случае каждая поездка фиксируется. Кожна гривня, яка заплачена, фіксується. З моменту запуску і до самого вечора 3 липня всі кияни зможуть скористатися сервісом Uber безкоштовно. Наталія Біловол, В'ячеслав Венеченський, телеканал Київ.
Обери назву головному литовищу України. Міністерство інфраструктури влаштувало онлайн-голосування, щоб українці самі визначили, на честь якої видатної особистості варто назвати міжнародний аеропорт Бориспіль. А запропоновані кандидати – це авіаконструктор Олег Антонов, художник Казимир Малевич, етнограф Павло Чубинський, гетьман Іван Мазепа та авіаконструктор Ігор Сікорський. Голосування триватиме до 15 липня на сайті Міністерства інфраструктури, тож долучайтеся. У столиці пройшла церемонія нагородження премії Київського голови за особливі досягнення молоді у розбудові столиці України. Престижну премію та відзнаки отримала сотня найталановитіших. Як відбувалось урочистості, бачила наша журналістка Ольга Киселевич. Цьогоріч премію Київського голови за особливі досягнення молоді у розбудові столиці видають вперше. Складається вона з трьох номінацій – наукові, творчі досягнення та за внесок у розвиток молодіжного руху. Ольга номінується за наукові досягнення. У 29 років вона наймолодший доктор фізико-математичних наук в Україні. З самого початку поставили амбітну мету – публікуватися виключно у міжнародних журналах з високими імпакт-факторами, таким чином наші результати оприлюднювати для світової міжнародної наукової спільноти. І через це дуже важко давалися перші статті. Ганна серед номінантів за творчі досягнення. На її рахунку близько сотні виставок в Україні та за її кордоном. В академії, ми коли уходили на літню практику, то нам треба було зробити 100 маленьких ескізів, пейзажі, натюрморти, портрети людей, наброски. Тому, в принципі, щоб досягти якогось рівня, треба багато робити. А 20-річний Денис є справжньою золотою рибкою столиці. В Україні перші, вторі, треті місця вже на протязі 8 років. Виступав неодноразово на чемпіонатах України, кубках України. Також виступав на чемпіонаті Європи. Там зайняв 2/4. Серед 6 сотень претендентів на отримання премії обирали лише 100 найкращих. Кажуть, визначитись було складно, бо столиця надзвичайно багата талантами. Дуже серйозний конкурс, дуже серйозний відбір. Ми сподіваємося, що з кожним роком у нас буде більше і більше цей конкурс. Тому що, по-перше, це престижна премія. А во-вторых, це та премія, яка дійсно дає старт. Грошова премія у 3 тисячі гривень стане мотивацією для того, аби молодь міста розуміла, все, що вони роблять, затребувано у сучасній європейській столиці. Це велика мотивація для того, щоб хлопці розуміли, що те, що вони роблять, воно затребувано. Те, що відбувається, це підтримка їх дій, талантів молоді, і впевнений в тому, що велика мотивація для того, щоб ставити нові ціли і досягати тої мети, яку хлопці та дівчата мають. В КМДА сподіваються, що в наступному році грошова винагорода збільшиться, а кількість преміантів не зміниться. Ольга Киселевич, Олег Борщевський, телеканал «Київ».